На війні всі рівні мають бути. І генерали, блядь, і солдати звичайні. Вік штурмовика середній 23-25 років, він ще, блядь, в житті нічого не бачив. Коротше, FPV-шками можна виграти війну. Я вже не раз це сказав. Не можуть всі жити в стані війни. Не можуть. У нас тоді, коротше, вийшло навести більше суєти одним дроном, чим в деякого підрозділу, який пішки туди заходив. Доброго вечора. Це «Плюс-плюс» подкаст на Громадському. Мене звати Сергій Гнезділов, я військовослужбовець 56-ї МБР, аеророзвідник. У мене в гостях сьогодні Олександр Мажор. Він доброволець, учасник війни. Олександр також аеророзвідник, з яким я познайомився під час перебування в Золотій Ниві, під час її звільнення, під час заходу в Новодонецьке, в який ми так і не зайшли. Привіт, Олександр, радий, що ти прийшов. Дякую за запрошення. Саш, скажи, будь ласка, як почалась війна і як ти потрапив на війну? Що стало каталізатором того, що ти… Прикре недорозуміння. Сусід довбойоб прийшов в нашу країну, і тому прийшлось всім взятися за зброю і зайняти там свою нішу, певно. І знайти себе і максимально ефективно реалізуватись і там допомагати країні, людям. Це був якийсь спалах? Тобто щось всередині тебе примусило піти на війну? Да, ні, я не можу сказати, що примусило. Тоді, слухай, 24 число, тоді кожен там максимально хотів бути ефективним. Так, але 24 числа хтось там поніс харчі, хтось ще. А ти просто, звичайний громадянин України, ти ж не військовослужбовець досі, наскільки я знаю. Слава Богу. Ти не військовослужбовець, але тим не менш ти збираєш людей, ти сідаєш в автівку, не отримуючи за це жодної копійки. Приїжджаєш на фронт, там робиш дуже неймовірні речі, чому я тебе запросив, чому я тебе поважаю. Свого часу ти мене піднатаскав так і вчив свого часу, в принципі, літати, можна так сказати. І що стало настільки каталізатором, що пройшло 1,5 роки, а ти досі постійно на фронті, і ти досі в цьому статусі, в статусі добровольця. Я про це питаю. Я мрію поїхати за кордон, але поки війна, кордони закриті. І фактично офіційно там легального виїзду немає можливості. Відповідно, чим більше ми робимо, тим ближче перемога, тим швидше відкриваються кордони. І можна їхати за швидше кордон. ти поїдеш на кордон. Ні, це, насправді це реальна мотивація. Основним мотивом це те, що зараз там допомагає, підтримує, це бажання поїхати за кордон. Я просто так мрію, щоб вже десь змінити картинку, виїхати і просто релакснути там на місяць, на 2. Пам'ятаєш, ми з тобою говорили в Гімалаї, щоб ніхто ніде не бачив, не чув, без телефона і не чіпав. Свого роду реабілітацію. Чому саме дрони? 24 дивись. число. Ні, 24 сюди прикручувати взагалі не варто, тому що дрони набагато пізніше були, дрони у квітні почалися. А якось так пішло, що ті орлани літали під Києвом, і зацікавила ця тема типу польотів і аеророзвідки. Потім тестовий дрон був, я купив свого друга, він загинув, на жаль, Сашка. Попробував, сподобалось, потім мені Mavic 3 подарували, сказали, бери, освоїш, будеш літати, не питання. І з цього закрутилося, пішло-поїхало. А вже потім, коли ми поняли, що ця тема вистрелить і вийде нормально, і бомбить, і розвідувати, і коригувати, ми ж почали збирати двіжуху кругом себе і натаскувати екіпажі, показувати, розказувати, ділитися досвідом, банально. Що, це класно, це відносно безпечно і ефективно. От і все. І потім пішло, потім FPV-шки, після FPV-шок ще там всякі такі різні прикольні штуки. І зараз я топлю за те, щоб максимально швидко розвинутися і щоб екіпажі були забезпечені цими дронами без всяких там цих йобаних актів прийому передачі. Максимально швидко ми там раз передали. Там. Сьогодні зібрали, завтра партія поїхала на фронт, післязавтра вона вже працює. Все. Друзі, разом з командою Громадського ми робимо для вас якісний та цікавий контент. Підписуйтесь, ставте лайк, поширюйте це відео в своїх соцмережах. Ми познайомилися з тобою на Золотій Ниві. Да. На той час, це був, в принципі, більш-менш початок війни, це був травень. Скільки на той час ти вже спалив техніки?
Ні, техніка тоді ще не палилася. Ще не дронами. палилась Мгм. техніка. Мгм. А от Техніка. станом на зараз, ти ведеш якийсь підрахунок Да. приблизний там Там техніки? уже Скільки ти під 20 штук є вже, те, що згоріло 20 повністю. штук чого саме? А там різні, там є танчики, Мгм. БМП, БМД, БРМки їхні є. Мгм. Потім, ну, типу, сюди не входять там, типу, УАЗи їхні, Мгм. пікапи, я сюди їх не вписую, це тільки броньована. Жигулі. Жигулі, да, ми сюди їх не вписуємо. Це тільки броньована Мгм. техніка. Да. Ну, а ту статистику я тобі потім покажу, у мене все записано. Там навіть дати є, де приблизно, Мгм, коли це мгм. було. Мгм. Тому під 20 вже є точно. Це те, що підтверджено, те, що згоріло там повністю. З живого місця не Це лишилося. Mavic чи FPV? І FP, ну, основна маса це мавіки, тому що на той момент, коли ми почали палити їх мавіками, то про FPV-шки ще особо ніхто не чув. Це старт був липень минулого року. Мгм, Цей старт мгм, був. мгм. І пік прийшовся на осінь, якраз то, що там от таке там в районі Великої Новосілки, там скупчення їбейше було просто. Вони там Мгм. в посадках стояли заставлено, ми їх там і палили. І потім уже FPV-шки почали вистрелювати на осінь, трошечки пізніше. Зима був класний період для того, щоб там на симуляторах підвчитися трошки, піднатаскатися. Тому що, ну, типу, ми ніколи ніхто не ходив ні на які уроки, курси, це все херня і пройоб грошей просто. Ти вчишся на симуляторі, потім розбиваєш пару штук на вулиці. І ти вмієш. І ти вмієш. І в тебе все виходить. Мгм. Головне це ще освоїти там роботу з вибухівкою, тому що ж, якщо ми говоримо про камікадзе, то камікадзе це тільки вибухівка. Ти дуже, ну це факт, ти дуже багато зробив для України, ти багато зробив для перемоги вже зараз. Чому ти досі не в лавах ЗСУ? Не беруть. Ні, це принципова позиція, я вже там комусь говорив, і що як тільки ти попадаєш в ЗСУ, ти закріплений автоматично за якимось сектором, перше. Друге, ти підпорядковуєшся якимось командирам, не завжди адекватним, ну і це правда, на жаль. Третє, ти втрачаєш свободу. От у мене зараз я там захотів, повоював трохи, я відчуваю, що я стомився, мені там треба перегрузку, перезавантажитись там на тиждень. Я виключився повністю. Війна лишилася там, я приїхав і переключився. Будучи в Києві, тут можна ще 1 024 вопроси, питання закрити, допомогти таким чином, там, типу, і потім повернутися. Але відпочивши при цьому. І не будь попаяним. 1,5 року я попайки ніякої не відчуваю. Мені за 1,5 року війна не снилась ні разу. От зараз тільки якісь такі там флешбеки з'являються, але ну, це дрібниця, просто там зв'язана з психікою, яку треба трошки. Оце ти розказуєш зараз, я згадав, як в нас був ще тоді прапорщик, старший прапорщик був, і перший наш сектор, перша ротація в 19-му році, він казав: ну що, пацани, подобається вам казакувати? І от твої приїзди на війну, вони дуже схожі на це казакування. Так є. Ця свобода, вона дорогого стоїть. Ну, типа, людину можна лишити всього, але не можна лишити свободи. Ну, це все апріорі. Якщо у тебе є така strong position, твоя, така там, твоя точка зору, і ти не готовий з нею попрощатися, тоді армія це не твоє, точно. Бо... Абсолютно все це. Все, що ти робиш. Дрони, зараз займаєшся FPV-школою. До речі, розкажи більше про FPV-школу, можливо, комусь цікаво. Та нічого, от як тільки стикнулися з FPV-шками, з кількістю їхньою, зрозуміли, що треба купувати. Зустрілись з українською комерцією, яка там продає їх $650-700. Ну там 550 – це найдешевше, що я бачу. Якість, особо вони там не супер найс, не з самих класних компонент, тих самих китайських. І там потім зібрали свій, зрозуміли, що якщо з гівна і палок ліпить, виходить в районі $350. Ну, блядь, а продавати за 650 – це вже мародьорство в наш час, як на мене. Потім склали з трошечки кращих компонентів, того в нас вийшло, якщо компоненти в Україні купувати в районі $500, виходить, якщо компоненти з Китаю їдуть там 410-415, в залежності від батарейки. Ну, батарейки в Україні збираються. І зрозуміли, що треба їх робити самим. І потім після інтерв'юхи на УП з'явилася людина, яка готова була інвестувати, аргументувала це тим, що, каже, я вже втомився вливати в фонди, давайте, пацани, ви будете робити, і ми їх будемо на фронт швидко поставляти. Ви там під себе робите, там 5, 10, 15, скільки вам треба, а всю решту ми роздаємо хлопцям, якщо є відеопідтвердження роботи, ми їм ще допомагаємо. Таким чином, там 6, 7, 8 екіпажів, яким зараз на постійній основі це допомагається, передаються FPV-шки. Тобто це одна окремо взята людина зазвичай фінансує, чи це багато людей, які зараз тебе підтримують? Ні, поки що
Поки що це одна людина, але якщо все вистрелить і все вдасться, то це буде не одна людина, тому що там, ну, там сотні тисяч доларів уходить на це. Ти ж можеш сам порахувати. Зараз ми зробили 60, роздали вже. Іде закупка на 40 штук, і вони потім максимально, ну вже є люди, які їх заберуть. Вот. Абсолютно, знову ж таки, наголос на тому, що вони їх заберуть безкоштовно раз, і два, без акта прийому передачі. Тобто я вам фактично або новою поштою відправлю, або в руки привезу, віддам і все. Вот, і будемо бомбити. Зараз на 40 штук в Україні компонент закупили, і орієнтовно в середині місяця приїжджає ще комплектуючих на 200 штук. І такі цифри вже розкручуються. Якщо вийде підтягнути ще людей, які будуть інвестувати сюди, ну, скажімо так, не інвестувати, бо інвестиція – це коли там прибуток якийсь хочеш отримати, які будуть жертвувати, да, донатить на війну, вот, то я планую там до 500, до 1000 штук вийти там на виробництво в місяць. Взагалі легко вийде. Ти знаєш, я просто дивлюсь, я на контракті в ЗСУ, і потім мене, можна сказати, мобілізували, або, можна сказати, не відпустили на гражданку. Ну, да. У тебе зовсім інша ситуація, і я просто, ну, особисто я знаю, скільки там, ну, величезних коштів, да, тобі виходить це все робити, тому що ти не отримуєш зарплатні від держави, ти робиш це тому, що, ну, це, напевно, твоя совість, каже Нема. тобі, Ніхіра не в тебе нема совісті. Ну, я десь Це такі не, підозрював. це не совість. насправді. Ну, яка совість? Слухай, Мгм. я ж тобі пояснив, тут нема ні совісті, ні моралі, ні хіра тут нема. Тут просто є бажання, щоб це все закінчилось максимально швидко. Питання виживання? Даже ні. Не виживання. Ну, слухай, тут коли ти попадаєш у цю двіжуху і дивишся на тих ребят, які в окопах сидять, яким ти блядь, розумієш, що там вік штурмовика середній, 23-25 років, він ще, блядь, в житті нічого не бачив. Ну, не бачив нічого абсолютно. Йому ще там жити, там сім'ю створювати, там, не знаю, мріяти, подорожувати, якісь ідеї реалізовувати. І це, ну, це люди, талановиті люди, абсолютно, ну, з усіх боків. Є таке несамовите бажання, щоб вони всі по максимуму додому вернулись. Хочеться це зробити. Ну, це совістю не можна називати. Ну, тут немає поняття совісті. Взагалі. Навіть рядом не стоїть. Просто от хочеться, щоб максимально більшість людей. Раніше це ще, знаєш, там якась боротьба за територію була, потім стало якось похуй на ту територію, тому що така кількість людей, яка гине за цю територію, це просто, блядь, овер до хуя. От. І є бажання, коротше, щоб ці всі козаки додому вернулися. До нормального життя, яке було там до 24 лютого. До повного. Що заважає? Просто останнім часом дуже багато критики вилилось на Міністерство оборони. Дуже багато критики. Хай курточки куплять, ще поїдуть. Курточки дуже надо літом. Що ти думаєш, як політика Міністерства оборони щодо дронів? Я не думаю про це взагалі. Я не хочу думати. Ну, Мгм. типу, ну слухай, оцю діч, якою ми зараз займаємося, повинні б робити люди військові, да, які займаються цими проектами, яким за це зарплату платять. Вот. Але ну, якщо на них надіятися і розраховувати, поки там ці всі 15 кругів ада тендерів, це все пройде, хтось десь виробить, потім хтось десь захоче заробити на цьому. Ну, ми війну завтра не виграємо таким чином. От, я був на iForum, коли всі розказували, там поприходили ці всі собирателі денег з фондів, яким там ви нам дайте денег, ми там підтягнемо інвесторів іноземних, обов'язково нам капітали, і колись, може, десь щось ми зробимо. Чуваки, ці дрони треба на вчора. Багато, щоб ото є екіпаж, він зранку встав, йому треба на задачу їхати, і він не парився, що йому треба там, що там, він витратить 10 чи 15 цих FPV-шок і такий, блядь, з них 4 попало, 12 не попало, чи 10 не попало, а мені ж треба читатися за них. Так не повинно бути. У них повинно бути це все в вільному доступі. От в тебе є там 20 штук, ти там пішов, не попав жодного, ну не попав, не твій день сьогодні, завтра попадеш, нічого страшного. От, таким чином це треба робити. А коли вони стають на якийсь баланс, там інвентарні номера в них, за них треба отчитуватися, це нафіг нікому не треба. Вообще. Це тупа бюрократія. Без неї, вроді як і ніяк, от, але з нею тяжко. Тому, от, щоб це все обійти, от таким чином попробуємо. Я думаю, що в нас вийде. З того, що вже є за місяць, ця двіжуха тільки сколотилася за місяць, за останній, ну, то трошки більше місяця. І вже такий нехіровий результат є. Воно працює. Це дієвий механізм. І він буде працювати, я впевнений. Декілька місяців тому ми з тобою переписувались, ну як ти мені написав привіт. Я був на фронті. Привіт, дай дрон. Привіт, дай дрон теж було, але раніше. Декілька місяців тому буквально ти мені написав привіт. Я думав, що це звичайна
переписка, написав тобі теж привіт, і ти мені надіслав відео. Надіслав фотографії, похвастався, і настільки похвастався, що я трішки, звісно, ахуєл, хоча я теж багато чого бачу. Ти надіслав відео своєї розпоротої ноги і сказав, що ти живий. Як трапилось це поранення? Чому воно трапилось? І що змінилось в тебе сприйняття самої війни після нього? Не змінилось? Ні, у мене з'явилося бажання, валити ще більше. Ну, типа, слышиш, я того танка хотів заїбашить САП. Це танкове поранення було, ну, осколочне від танка. І я вже собі просто спланував, як, він феєрично нахуй згорить той танк. Але, блядь, його вбили до мене. Я не встиг. Як це сталося, значить? Це був штурм в районі Роботіного, на Запорізький напрямок. Це було забирання важливішої висоти. Це дорога між Роботіно і Вербове, і там, там було наскільки сплановано все класно і продумано. В принципі, так і вийшло. Ту висоту забрали. Це була домінуюча висота, і вона зараз домінуюча, яка контролювала підхід наших і резервів, і техніки, і наступаючих сил, і штурмових сил. З неї можна було дивитися вперед, в нашу сторону, там, на 7 кілометрів, взагалі легко. Я вже коли пішки туди ходив, вже коли зажив після поранення, пішки ходив, дивився, там, це дуже важлива позиція була. Принципово було її забрати, там була ще, після того, вже, як я ходив, дивився, там ще якась спецура була, кацапська, бо там і шеврончики поставалися, і такі всякі цікаві штуки. Принципово було її забрати, і люди викладались на максимум. Там загинув репортер Дмитро Рибачук, офігенний, дуже сміливий хлопець при взятті цих позицій. Там багато людей поотримало поранення, на жаль, але такі нескладні, сумісні з життям абсолютно. І, відповідно, там на підходах туди і мене поранило. Поранило як? Почали заходити штурмові групи, все було дуже класно, все чітко, ми їх контролювали цим дроном з теплаком, з тепловізором. Потім якраз перехід був з сутінок на світлу частину, на світлу, время суток, на світлу частину доби. Да. Ми, Получається, я поміняв дрон, полетів звичайним мавіком, все класно, групи заходять. Все виходить, тому що там русня, по-перше, не очікувала цього. По-друге, вони не очікували такої сили. По-третє, що там ще була збоку імітація. Все було прикольно. І хлопці штурмують, я їх контролюю дроном, все видно, там по рації передаємо. І, в общем, почався нашу позицію, вона теж була на такій висоті хорошій. Розбирали і гради, розбирали і міномети, і потім почав накидати танк. Сидячи в окопі глибоко, ти не зможеш нормально, там не буде радіогоризонту того, щоб контролювати це все з дрона, і прийшлось вилазити з окопа. Я виліз з окопа, як завжди на цих фраєрських своїх, вийшов поперед посадки, як дурак, І стояв, там літав, все чітко було. І я повертаюсь на заміну акумулятора. І прильот. І все, на секунду я вже сижу на жопі, у мене в руках горить пульт, горить антена, в кармані горить телефон. В общем, я повертаю голову, дивлюсь, така ала-ала кров тече. Думаю, бляха, навірно, артерія. Я такий думаю, це ж щитані хвилини є, щоб все зробити. Потім сховався за посадку, наклав турнікет собі і вже визвав евак, і вже потопав на точку евакуації, і все. Єдина, херня вийшла дуже довго, ці всі бюрократичні, знову ж таки. Ти приїжджаєш в лікарню, я приїхав близько 8:30, і до 12:30 я чекав, поки мене взяли на операцію, поки зашиють. Зараз почнеться цей срач, ти не воєнний, тебе не повинні були брати. У нас коли аварія на вулиці стається, людину привозять в лікарню, хтось розбирається, воєнний він чи не воєнний. Просто людину лікують, бо це, медицина. Та так має бути. Я прочекав 4 години, кров'яхи трохи витекло. Артерія була не задіта, артерія ціла була. І все, і зашили з трудом, звісно, з боями, перебоями. Але зараз все ок. Взагалі я вже бігаю як нормально, як ракета. Там лишилися 2 уламки, вони лишилися на рівні кістки зверху і знизу. І, або це психосоматика, або мені здається, що вони там шкоду якусь роблять, шевеляться. А так ні, все норм. Зажило, як на собаці. І після того скільки разів вже на фронт 2 рази вже був. Вже два рази був. А я поїхав, виходить, через 3 неділі рівно я поїхав, хоча лікарі казали, що вона там 2 місяці буде заживати, я поїхав через 3 тижні. Ми, виходить, це там, де, в общем, двіжуха була, де там ЗСУшники не могли позицію взяти 3 дні. І там розібрали дронами.
за 20 хвилин, і всі зайшли, всі взяли. І потім другий раз я ще поїхав теж, от я ж буквально тільки тиждень як приїхав. То все норм. Все норм. Там треба було поевакуйовувати 200-х, ще пацанам допомогти, а щоб їх евакуювати, треба було пройти, продуктати дорогу туди, перевірити, чи вони не заміновані. Бо, це було принципово, бо ти ж сам знаєш, якщо людина, зникла безвісти, сім'я ніяких виплат не отримує. А, чувак загинув, чувак героїчно загинув, один, другий, там їх 8-9 людей було. Було принципово їх евакуювати. То ми ще таку роботку проробили. Ти зібрав групу. В принципі, це одна з перших таких поїздок, правильно? Так, так. Це одна з перших поїздок, коли ви там, ти ж не сам навіть приїхав, теж були такі йобнуті пацани, які сіли в машину, поперлись на війну. Ні, спочатку, пам'ятаєш, як було? Ми спочатку приїхали я, Олег і Міша. Ми приїхали, коли був наступ на Новодонецьке. Так, один з їх там було декілька. Коротше, він перший самий, він максимально був такий нелепий. От. У нас тоді, вийшло навести більше суєти одним дроном, чим в деякого підрозділу, який пішки туди заходив. Пам'ятаєш? Пам'ятаю. Да. І потім це Новодонецьке для нас стало, знаєш, якраз тряпка для бика. Там на сафарі можна було приїжджати, якраз ротація в цих долбаків пройшла в русських. І ми приїжджали, їх там трохи щолкали. От, і хлопці з великим дроном там на техніку полювали, теж, я пам'ятаю. От. Потім, куди їдемо? Їдемо. У нас було там 2 пункти, або Велика Новосілка, або Новодонецьке. з Великої Новосілки ми літали. Ми літали на це, літали на Нескучне. Нескучне, потім взяли, потім щось не взяли, потім так. І Новодонецьке. А потім розширили, коли нам добрі хлопці підігнали припас, який техніку пробиває, ми трохи розширили свій такий, скажімо так, фронт дій. От. І ми їздили на техніку в Новомихайлівку, полювали. Це біля Мар'янки недалеко, там, пригород Мар'янки, Новомихайлівка. Здається, Новомихайлівка. Вот. Це туди крайня точка була, а крайня точка справа по фронту у мене була в районі Малі Великі Щербаки, Степногорськ. Це аж туди, де дорога на Василівку, це вже Запорізька область. І так ми по фронту ганяли, шукали собі цілі і доволі ефективно. Ще й людей при цьому вчили трохи. Да. В тому числі ЗСУшники. Та не в тому, а основна маса – це ЗСУшні бригади. Зараз в тебе є телеграм-канал «Форс-мажор», на якому ти публікуєш відео вашої роботи. Там не тільки наше, насправді. Там, така умова, що там і безпосередньо моя робота, потім робота ще моїх друзів, робота людей, кого я вчив, і робота тих підрозділів, куди ми передаємо дрони. Це, я вважаю, це чесно, абсолютно. Я запитав хлопців, вам ок я виставлю? Без питань виставляю, будь ласка. Я не виставляю ці відео як свою особисту роботу. Це просто ця вся двіжуха, цей весь проект, який заснований, він називається «Форс-мажор», сили мажора. От. Придумав не я, мені порадили так назвати. І воно так якось пішло, поїхало, покотилось. І ефективно працює. Скільки ти в такому форматі і в такому режимі нон-стоп можеш воювати? Взагалі пофіг. Скільки? Можу. Я не можу тобі сказати, скільки, тому що... Наскільки тебе вистачить, не знаєш? Дивись, наприклад, 22-й рік, коли ця вся двіжня почалася, він мені якось простіше давався, як 23-й. В 23-му вже трохи складніше. Зрозуміло, що 24-й буде ще трохи складніший. Я відчував максимальну стомленість у минулому році, це був жовтень місяць був. Я відчував, що мені треба було. Я поїхав в Карпати на тиждень, відпочив, і потім повернувся, ще трошечки повоював, і потім холода, вже осів в Києві, над FPV-шними штуками задумався. В цьому році теж саме, я тільки в серпень був, і я вже відчував в серпні, що я вже стомлений. Я знаю, що до холода я ще дотягну норм, потім оці холодні місяці мені буде час восстановитися, і все по циклу піде. Щодо FPV, ти сам зібрав свій власний дрон? Ні, я сам не зібрав, це зібрали мої друзі безпосередньо. Окей. «Форс-мажор» як проєкт зібрали свій власний дрон. І це один з найефективніших зараз FPV-дронів, які є на фронті. В нього дуже стабільний зв'язок, він не відвалюється, в нього він хорошу масу підіймає та вибухівки. І в принципі це непоганий дрон.
Буде масове виробництво, і як долучитись до виробництва цих дронів, як долучитись, можливо, до фінансування цього проєкту. Можливо, можна, щоб певна людина профінансувала зборку там декількох дронів саме для якогось підрозділу. Такий варіант співпраці можливий? Да. Дивись, зараз є кілька напрямків в сторону FPV, в які ми з хлопцями, стараємось розвиватись. Це перше, це ті, що камікадзе ми їх називаємо. Ми їх зробили рівно з того всього, що роблять всі інші. Просто зібрали якісніше, коли в тебе там нічого не відпадає по дорозі. Ну слухай, всі знають, фронтова дорога. Ти просто туди частину їдеш, де тебе там органи місцями міняються, частину пішки йдеш. І ці всі дрони, вони там теліпаються на тобі в цих рюкзаках, але прикол в тому, щоб зробити це якісно. Перше. Друге, прикол в тому, щоб максимально погратися з прошивкою. Там ще дуже багато речей залежать, стабілізації можна досягнути, граючись з прошивкою. Це якщо ми тільки про камікадзе говоримо. Потім, що ще по компонентах, якість збірки сказав, прошивку сказав, батарейка. Важливо не економити на батарейки. Можна батарейку з говна палок зліпити, він тебе пролетить 2 кілометри і впаде. Йому просто не хватить заряду. Але треба ж враховувати, що він ще ж нормально так бімбу несе, не 200, не 300 грам. І потім за мотори, якість моторів теж впливає. Те, що я бачив в Україні, те, що роблять, збирають самих говняних китайських моторів. Ми поставили трошечки дорожчі мотори, туди хай вони по $24, по-моєму, за штуку стоять. Але сам факт. Класно. Передатчики. Чим потужніший передатчик, тим краще дрон себе поводить в ребі. Картинка не зникає і керування не зникає. Відповідно, я, якось руську FPV-шку знайшов. Там передатчик стоїть, дай Боже, по потужності. Я в нас таких не зустрічав. І зараз ми попробували такі самі ставити. Залітає. Трошки дорожче, там оці 3, 4, $15 здвигається, але по якості круто. Це перший напрямок. Другий напрямок – це зробити FPV-шний бомбер, який буде носити, який буде перший, у якого буде можливість завісати в повітрі. Незалежно від того, чи є в нього супутники, чи нема, бо зараз там ділки місні почнуть розказувати, звісно, він з спутниками зависає, а без спутників не зависне. Зависне він, ребята, і без спутників. Просто треба пару датчиків ще туди припаяти, щоб він себе позиціонував відносно землі. Потім, щоб у нього була можливість, зумити камеру обов'язково, тому що в FPV-шках ми знаємо, у нього камера просто дивиться вперед і все. Ми там трошки переграли цю тему, і якщо завтра тест пройде, все класно, все пройде, то в нас буде ще 30-кратна камера на ньому, яка можливість зум зближить, здалить, віддалить. Знову ж таки, про батарку сказав, батарейки мають бути максимально якісні, тому що йдуть холода попереду. І батарейки будуть розряджатися, вони будуть втрачати свою напругу, тому що в залежності від умов погодних. Потім третій напрямок – це ретрики, і четвертий напрямок – це те, що ми плануємо реалізувати зимою. Такого ще не було ні в кого. Я поки що не хотів би анонсувати, щоб не бути піздаболом. Але якщо ми це зробимо, то FPV-шки в рази ефективніші стануть. Просто в рази. То FPV – це панацея взагалі? В плані дронів, так. Я не бачу зараз поки що альтернативи. В плані квадрокоптерів? Не в плані крил? Не в плані чого? Не в плані. Ні, про крила все. Крила не моя тема, я туди не лізу взагалі. Мені ця штука не цікава. Хоча там писали, ретрики нести. Ребята, ретрики можна нести і без крил. Все чітко виходить. То теж, до речі, завтра тестуємо ретрики, якщо все вистрелить, песня буде. Ретрики, і оце ця штука, яку... Коротше, FPV-шками можна виграти війну. Я вже не раз це сказав. Перше, це нормально треновані люди. Друге, це так, мабуть, не можна сказати, бо це, в принципі, нереально. Безпечна вибухівка, її теж можна зробити, безпечні детонатори. І все, вперед. Непаханий фронт, бомбить, не передомбить. Головна кількість, можна задавити кількістю. Ми можемо порахувати. Тобто не кількістю людей, а кількістю дронів. Зробити дуже багато дронів. Абсолютно. Ти розумієш, я десь чув, не пам'ятаю, де на пабліках, що Рашка 3000 штук в місяць робить. 3000, вкинься в цифру. 3000. Хай з них ефективність 20% буде. Це яка там п'ята частина, це 600 попадань. 600 попадань, ніхіра собі. В місяць. Це як мінімум
Ну, я про живу силу не кажу, тому що одна FPV-шка може вразити там кількох людей, а може не вразити ні в кого. Нікого. От. Але навіть якщо взяти один FPV-дрон на одну людину, то це офігенно. Суттєво. Ні, звісно. Прилетіла якась така штука дешевенька. Бемс і все. І вже, коротше, хороший русський, чи поганий русський став хорошим русським. Ну, якось так. Тому треба тему дронів, треба розвивати. І не потрібно, перше, не потрібно їх складірувати тоннами, там, по тисячами штук, це перше. Друге, тому що технології змінюються постійно. Друге, постійно треба слідкувати за чимось новим. Я вважаю, що, ну, типу, коротше, якщо це FPV-шка бомбер вистрілить, це буде аналог Мавіка, тільки дешевший. І, ну, типу, втратив, да, хер з ним ще зробимо. Ну, там, в 1,5 рази дешевше, виходить. Десь так. Але по ефективності А летить далі, Б несе більше і швидше літає. Там швидкість там, з бомбою до 150 км, здається, розвиває швидкість. Це доволі непогано. В порівнянні з Мавіком на всяких там топ-прошивках він там 55, по-моєму, летить. Яку школу порадиш? Ніяку. Ніяку? Ні. Взагалі ніяку. По поводу FPV? Так. Саме просто, не треба нікому нічого платити, ставите безкоштовний симулятор на комп'ютер, підключаєте до нього пульт, тренуєтесь на Джойстик, симуляторі. Да? Ні, пульт, не джойстик, пульт. Там пульт TX12 обичний підключається. От радіотехніки. Ну, да, радіомастер TX12. Радіомастера. Да. Підключаєш, тренуєшся там, вже голова. неважно. Робиш нальот певний, там, не знаю, от коли ти вже відчув, що ти можеш літати на вулиці, там не бояться, що там дерево протаране. Я ось буквально там 3 дні назад в дерево втаранився. Нічого страшного. Так буває. От, тренуєшся, потім переходиш до літання на вулиці. Бажано, щоб це якесь поле відкрите було. Потім літаєш по таких заброшках всяких, по приміщеннях, тренуєшся, набираєшся навиків і погнав на бойову. Трошечки інженерки. Вивчив, як там ту бімбу прикріпити, як її заставити взірватися і погнав. Все. Ніяка школа тобі не дасть можливості працювати з вибухівкою. Це нереально, це неофіційно. Такого ніхто не зробить ніколи. Ну, це стаття, це кримінал. От. Друге, ніяка школа не створить тобі максимальних бойових умов. Одна справа літати отут, в тишині, в спокої, максимум там перфоратор довбить. А інша справа, коли по тобі валять. А по тобі часто валять. Тому що, так. щоб літати, ти сам знаєш, треба шукати. Пам'ятаєш Золота Нива? Так. Тільки трошки кіпішу суєти навели, все, треба свалювати вже, бо вже починається пристрілка там. Як би там не було. Та там... 3 хвилини зараз коригуєш, 3 хвилини і все, і прилітає. Позиція прощупується. Ти там можеш 30 разів анонімізувати ті дрони, все одно якимось чином. Та він тебе бачить, він підняв, він точно так бачить, як і ти його бачиш. 100%. 100%. Тому ці всі умови, це все треба проходити, і знову ж таки досвід, навики і погнав. Жодна школа цього не дасть. Мені кілька разів це хтось там пропонував, типу, відкривай свою школу, вчи людей. Та як я їх можу в цивільному житті навчити? Базу я їм дам, теорію я їм дам, трошки практики десь в полях я їм покажу. Але основні навики, які там ти береш у бою, ніяк. Це не в Counter-Strike на комп'ютері побігати, це зовсім по-іншому. Там уже по тобі в реалі стріляють. Коли закінчиться війна? Не закінчиться в цьому році точно. Ні, а от коли вона закінчиться? Що ти плануєш робити? Я думав, ти ставиш питання, типу, коли. Ні. Що я планую робити? Я взагалі, ти знаєш, я останній час отак сижу і думаю, а взагалі закінчиться вона колись чи ні? Закінчиться. Точно закінчиться? Будь-яка війна закінчиться рано чи Вона закінчиться, але ж були там столітні війни, коли люди просто там не коли доживали. люди з цим луками воювали і палками. Там вже, здається, була вже стрілецька зброя, там вже прям. Просто вони так періодами воювали, вони там 5 років повоювали, 2 роки тому. Да. Тут прикол в тому, що тут заморажувати не можна. Все. Як тільки ти заморозиш, все, вони ж накоплять ресурси і потім. Це ж орда, блядь. В них же ж типу розходники, люди це розходники. Для них головне, накопити техніку, накопити артилерію, і тоді вони погнали далі. Заморажувати не можна ні в якому разі. Стомилися, всі стомились, треба потерпіти трошки. І потім десь там не за горами буде перемога. Що особисто я буду робити? Та нічого. Собаку заведу, я мріяв завести собаку. Не бігля, звісно, Сережа. Бігля не моя тема. Да, я собі бігля під час війни завів. Собаку завести, тому що собака – це відповідальність, і за нею треба дивитися. Що ще? Подорожувати мрію, надіюсь, кордони відкриються і можна буде там об'їхати весь світ. А до цього, до війни ти їздив по світу і мандрував? В мене ж робота зв'язана була з мандрами. З мандрами. Тому подорожувати.
Як тобі досвід спілкування з журналістами Guardian, якщо тобі цікаво про це говорити? Паршиво. Паршиво. Да, тому що там були певні домовленості, і там вони їх не дотрималися. У них не дотрималися. От, і трошки в мене проблеми були через це. Але таке, не хоч проблем, не говори. Якщо сказав, будь готовий відповідати. Все просто. Тут така справа. Ну, єдине, там була домовленість, що перед виходом буде можливість там пролистати цю статтю. Така, я знаю, що в журналістів такого не буває, що вони там віддають комусь на вичитку. Але якщо є домовленість, то треба її виконувати. От і все. Тобто найбільший ворог все ж таки армії – це бюрократична машина, яка… 100%. Це найголовніша проблема в армії, на твою думку? Та хитрожопость там же ж кругом, розумієш. Хитрожопость? Звісно, і бюрократія. Багато людей зайняло свою нішу, де їм комфортно. Ну дивись, все просто. Все просто. От. Поїхав чувак на війну, там, командир якийсь, да? Війну він максимум бачить по стріму. Да, він там ті окопи. Я скільки раз казав, сходіть, подивіться рельєф, там єбейший рельєф. Зовсім по-іншому можна керувати силами, якщо ти вже був на секторі, пішки, продивився. Одна справа, коли ти з дрона дивишся. У нас же ж багато людей не вмієш ресурсами користуватися, карту висот подивитися, у нас же ж люди не шарять, як це робити. Вот. А це дуже важливо насправді, тому що там десь є ярочок, балочка, по якому можна там обійти, не йти в лоб, де тебе просто розпиздують, а обійти по ньому, да, там, і вискочити на комфортніших позиціях. Вот. Коротше, да, до бюрократії і до хитрожопості. Багато хто знайшов, знайшов свою зону комфорту у війні. Можна сидіти, отримати зарплату, не завжди щось робити, яке там йде на допомогу країні. Дома там тобі ніхто мозг не їбе, тому що ти ж на війні, їбать, ти ж патріот, ти ж пішов, воювати, теж трогати нельзя. Вот. І всім комфортно, всі щасливі. Є такі люди, притом. І через це КПД знижується? КПД знижується через там певні фактори. Він то точно не один, їх кілька. От. Та ти ж сам знаєш, банально, у нас, взаємодія між підрозділами, наша хуйня собача, 2 батальйони між собою не взаємодіють. Це ненормально, так не має бути. Це ненормально. І всім похую, тому що я відповідаю, за цей квадрат там. Ну це ж не всюди так, є дійсно. А є класні напрямки, де там чувачки зразу обмінялися раціями, переговорили, ми в тебе сусід справа, ми в тебе сусід зліва, але так повинно бути скрізь, розумієш? Нельзя сказати, ти в 56-й, я там ніде, і все, ти там займайся виключно 56-ми питаннями, а я буду займатися своїми. Я в тебе просив, як вони називаються, заряди до СПГ. Це ж, для взагалі лівого підрозділу. В чуваків є труба, вони готові їбошить, у них нема чим. В тебе вони просто лежать. Ми зараз їм передали, вони отхуярили, і вже все, результат є. Розумієш? От і все. І тут головне, максимально швидко. А уяви, щоб по бумагах це зробити. Це в тебе треба їх списати, їм їх треба прийняти. Плюс, я гордий, дуже гордий. Мені, приказати щось робити, це так не робиться. Я не буду цього робити. Хто ти, чудіще, щоб мені приказувати? Як-то так. На війні всі рівні мають бути. І генерали, і солдати звичайні. І як вони будуть рівні на одному рівні, побачиш, зразу КПД збільшиться. Моментально. Ми, семимильними кроками підемо до перемоги. Ти часто буваєш в Києві. В тебе немає цього відчуття, що тут тил, там фронт, і тил живе по-іншому, ніж фронт? Або що тил, він забуває про фронт? Бо ти постійно живеш справами фронту. Чи, на твою думку, тил не перетворився на якусь окрему країну, якій комфортно бути тилом? Перше, я стараюся не акцентувати на цьому увагу. Чи думаю? Да, я думаю. Чи мені воно не дуже подобається? Да, мені воно не дуже подобається. Але знову ж таки, не можуть всі жити в стані війни. Не можуть. Дивись, якщо людина економіст за фахом, нехай займається своїми економічними штуками, але при цьому пам'ятає, в країні війна. Перше, що ти маєш зробити, це задонатити якось, допомогти. Не обов'язково це фінансово може бути. Куча потреб на фронті є, які не стосуються фінансів. Та? Хто мішає простій людині, не знаю, якусь машину заволонтерить, купити, привезти хлопцям, пікап передати, форму нормально передати. Не це говно, що роздають наліво і направо. Це ж можна робити. І люди мали би жити нормальним життям в тилу, тому що ми ж для того там, щоб вони жили в тилу тут спокійно, правильно? Чи гнітить мене це? Да, інколи да, мене це трохи харить.
Але знову ж таки, я себе заспокоюю це тим, що не можуть всі воювати. Не давайте, блядь, 100% країни піде воювати. Все, піздець, у нас економіки і так срака, буде ще більша срака. От, виробництво все стане, жрать на війні що будуть? Все просто. Тому не можуть всі жити в стані війни. Пам'ятати кожен з нас має пам'ятати, що в країні війна. Але там гнобить себе за те, що там я воюю чи не воюю, ні, цього не варто робити. І ми не повинні, типу, як люди ті, які пройшли там кусок війни і продовжують її проходити, ми теж не повинні дивитися на людей як на говно. Ну так не повинно бути, не можна. Кожен сам приймає рішення. 24 числа люди приймали рішення самі, йти їм чи не йти. Ну ніхто ж нікого за руку не тягнув. Та що зараз оце піздець твориться, воєнкоматам там плани ставлять чи ще щось, ну такое. Не дуже добре насправді, коли людей там за руки вихватують, то чим ми кращі рашки, чи там ДНР, ЛНР, чим ми краще за них. Точно все те саме робиться. От. Я радий, що зараз почали боротьбу з військкоматами, з схематозниками, з цими, з відкупляннями всякими, з ВЛКшниками. Я дуже задоволений цим. Це класно насправді. Це прикольно. Тому що, люди 1,5 року безперервно воюють. Ну, там є бригади, які безперервно, є, які на ротації ганяють, але основна, велика маса людей безперервно на війні, на фронті. Їх ж треба міняти якось. Ти можеш фізично витримати, да? Ти можеш там морально, мабуть, морально все саме складне, емоційно не витримують люди. Прикинь, я від штурмовиків чув, каже, йдуть на штурм і кажуть, що я, надіюсь, що я вже з цього штурма не пройду. Я вже так заїбався максимально, що я вже з цього штурма не пройду. Це ж так не должно бути. І це молоді хлопці, це там твого віку хлопці, 25, 23. Навіть не 30. Херня. Так, це стани повної такої моральної виснаженості, інколи вони. Я кажу, як в мене працює. Я коли відчуваю, що я морально стомився, мені просто треба підключитися. Я просто їду додому. Але ж вони цього не можуть зробити. І ніхто не спішить їх міняти. І тоді ми откатуємося сюди, як я дивлюся на це все, що кругом робиться. Звісно, дивлюсь, куча чуваків, які тусять, які бухають. От сьогодні п'ятниця, ввечері виходиш там, в любе місце, там, де збираються люди, там, де заклади, є скупчення закладів. І все, бачиш відповідь на своє питання. У них все добре, у них все класно. Воно неоднозначно. Але ти знаєш, я теж приїхав не так вже й надовго в Київ. І насправді то я перевдягнутий там в цивільне, йду по вулиці. І, можливо, на мене хтось дивиться не як на військового. Теж на лобі не написано, що ти Сєре, я приїжджаю додому, мені ту форму хочеться спалити, викинути, тому що вона пропитана потом, вона грязно затягана, вона вже нормально не відстірується. І мене не перевдягають форму, будучи вдома. Я не люблю цього. Чим панти колотить? Що ти на війні був? Я до того, що може... Все ж таки, знаєш, коли ми йдемо по вулиці і думаємо, ось вони не пішли на війну, може це теж там військові, Конечно, може вони просто приїхали у відпустку, а ми на них дивимось і такі, чуваки ухилянти. Слухай, я в принципі стараюся не осуждати людей, вибір кожного. Не потрібно цього робити, для чого? Ти ж нічого не зміниш. Когось обгадить, смисл, немає смисла в цьому ніякого. Кожен сам рішив. Я вирішив, мені підходить такий формат воювати, як те, що роблю я. Мені годиться такий формат. Але мені не годиться формат, коли мене там обмежать в цьому. В свободі, да. Мені так не підходить. Якщо, вибирають офіційно вступити кудись, чи тюрма, я лише піду в тюрму. Наберу книжок і буду книжки читати. Але, явно не в підпорядкування когось. У мене є чуйка, що якби я попав в ЗСУ, я по-любому би до якогось долбоклюва попав. 100%. І все. А закон, а ти там не можеш не виконувати його наказ. Ще піди докажи, що його наказ був злочинним. Якось так. Ти заохочуєш всіх бути добровольцями? Я не заохочую нікого, ні до чого. Взагалі. Я можу закрити свій кусок, можу зробити його якісно. Все, за це я відповідаю. Можу поділитися досвідом. Я нікого не заохочую і не кажу, роби так чи так. Рішення абсолютно кожен приймає сам за себе. Я для себе прийняв таке рішення. Все. Яке там Іван, Сергій, Петро прийме, це їхні проблеми, і їм за це відповідає. Я не топлю за якийсь формат. Єдине, за що я топлю, це за дрони. Дрони і велика кількість дронів. Все. Тоді ми будемо побіждати всіх. Кому за це треба стукати? За дрони?
Що нам треба зробити, щоб в нас було так багато дронів? Просто останнім часом люди вони реально викоштались, та, є таке слово. У людей реально нема грошей, Да. тому що Да. на початку війни, я пам'ятаю, коли ми збирали по 3 мільйони на підрозділ, коли треба було, дійсно треба було, коли там в Пісках були проблеми, коли там батальйон тріпав. І ми швидко це все робили, в принципі. Дуже швидко ми збирали. Зараз ми там 100 тисяч буквально не можемо назбирати там на елементарно Mavic 3. Ми там тиждень це робимо, цей збір. На якихось там 100 тисяч. То до кого йти за цими грошима? Дивись, я з тобою згодний на рахунок цього. Я тобі розкажу, як у мене було. У мене рекорд, бо я на Mavic збирав 20 хвилин. Я колись приїхав до друга до свого, в нього теж позивний мажор. Я, коротше, в них на секторі втратив дрон. Я приїхав такий максимально подавлений, типу, дрон просраний. Думаю, що робити? Пишу колегам в чат. Ребята, типу, треба дрон. Реально 20 хвилин пішло на те, щоб накидати денег на коптер. Зараз це теж реально зробити, тому що є ще люди, хто не зневірився до кінця, хто допомагає. Але розумієш, типу, мені вже якось і попросити стидно, скиньте денег на дрон. Я для себе збори ніякі зараз не організовую. І не буду організовувати. Не можу я якось переступити цей бар'єр. Мені хлопці пояснювали, каже, дивись, те, як ми допомагаємо вам, це, ми не на фронті, але ми можемо допомогти. За це не треба думати, переживати, що хтось там обіднів. Кожен скинув, хто скільки зміг, кому скільки як комфортно було. Тут прикол в тому, що й ти вже сам не можеш цими поборами займатися, бо тобі вже, ти вже не можеш через себе переступити. Твоє питання, до кого треба йти? Та я не знаю, Сірий, треба максимально ефективно ці гроші використовувати. У нас є там здоровенні фонди, хто збирає там сумасшедші гроші. Я коли там подивився, є люди, які збирають там 300 мільйонів на дрони, камон, це ж, можна лінію закрити цими грошима. Взагалі отак, просто наглухо. Та 24/7 будуть дрони літати. Але, знову ж таки, я не бачу результату цих дронів, тому що частина поїхала, частина не доїхала, частина стала на балансу, сіла на складах, частина появилась, на OLX якимось чином, так теж буває, тому що у мене були випадки, коли я купляв для себе дрони дешевше, чим на ринку. В рази, притом так. На відсотків так 30 дешевше, чим на ринку. Я не кажу, що хтось його продає, але все складається так, що як-то щось пішло не так. Як зробити? Я пояснював вже не один раз. Мене друзі мої запитували. Береш один конкретний підрозділ якийсь і кажеш, пацани, що вам треба? Дрони треба? Взяв отак, привіз, 3 штуки в руки віддав, сказав, оце я вам особисто передаю. Отакими маленькими групами. Не мислить отакими масштабами огромними. Тут не доїде нічого нормально. А малесенькими групами, маленькими підрозділами. Ти знаєш точно, що хлопці працюють. Ти знаєш точно, що їм треба передати. Все, ти їм передав. І повір, ставлення до дронів змінюється рівно тоді, коли ти починаєш вливати свої гроші туди, в ці дрони. От поки ти до цього, тобі їх привозили пачками, ти їх і пройобував пачками. Як тільки ти влив хоча б відсотків 60-70 своїх денег туди, цінність змінюється моментально. Я часто про це своїм кажу. Я кажу, ви просто жодного коптера за не свої купили не за купили. свої. У мене були такі періоди, коли мені треба на вчора дрон, я там подивився, у мене на карті є деньги, бемсь, 80% дрона полетіло туди. Так. Ну все. А потім ти приїжджаєш і думаєш, йо-моє, як так? Помниш, скільки ми по золотій літали? Ми ж жодного дрона в золотій не прослали. Здається, один ми все одно. Один Один впав. Один пролюбив. Один впав. Да. А так, в цілому, все круто було. І скиди були, і все було ціле. Все чітко Так, було. тому що це ресурс, який треба дуже сильно. Перше, треба екіпажі реально бойові, не ті, хто там, знаєш, я зустрічав таких людей, які проходили мільйон курсів, розпантовані, шеврони, Airborne, все, вбивака, їбака, а по факту, взагалі, мама, сиди. Все, це не його тема. Він пройшов курси, він отримав сертифікат, він можливо, десь в полі 30 метрів пролетів. А там же ж зовсім все по-іншому. Там по тобі стріляють, там працює реп, там, ще куча всякої хуйні, максимально некомфортна позиція. І все. І вже твої всі навички і сертифікати бліндаж. А бліндаж це взагалі голова в подушку і все. Це взагалі віддільна історія, коли ти. Я один з крайніх разів, я коли на Роботіно, коли бетера підбив, я їздив сам літати. І я, коли прилетів, перше, що я робив, ще Роботіно було не наше. Я прилетів, долетів до цілі,
перевірив висоту, типу, де я можу просто положити пульт на момент, коли обстріл почнеться. І в мене випадок був, я десь на GoPro-шку писав, коротше, я не знаю чим, якась реактивка стріляла, ну так плотно летіло. Я пультик положив, дрончик у мене висить, і я, коротше, щучкою залітаю в цей бліндаж. Ну, там нормально вийшло, все класно, і таким чином дрон довисів. А якщо ти цього всього не зробив, то в тебе мінус дрон зразу. Ну, типу, ти там з пультом, або мінус ти з пультом пригаєш, і в тебе втрачається сигнал, а далі там поймаєш, не поймаєш вже. Лотерея. Додому він не вернеться, бо супутників нема. Та й таке. Так, все так. То багато дронів і буде перемога. 100%. Чим більше FPV, чим більше маленьких груп. Не можна зациклюватися тільки на FPV. Ну, це дорога в Мгм. нікуди. Ну, ти похорониш себе. Угу. Чим більше дронів різних типів, тим ефективніше буде і наступ. То розкажи коротко про свій, можливо, такий покроковий рецепт української перемоги. Створюємо реальну армію дронів. Да? Коли Реально. реально. Тут наголос Тобто був ти на реально. Підкреслюєш, так? Да? Звісно. Розповсюджуємо максимально це. Підвчаємо людей, ну, типу, збільшуємо кількість екіпажів. І вже пробуємо. Нам треба рої. Ну, слухай, п'ятихатки, заходиш в село, руські там особо не церемоняться. Йде один піхотінець, на нього вже FPV-шка летить. Так що, чим ми хуже, чого ми не можемо такого робити? Я по хлопцям даю, кажу, хлопці, от вам 5, ціль може бути яка завгодно. Від ББМ-ки якоїсь, танка до звичайного піхотинця. Якщо ти з 5 вже в одного попадаєш, це вже ефективно. Все. А чого ні? Ну, FPV-шка, кілограмова бомба там на куски розірве. Просто фарш. Тому, да, покроковий рецепт – це дрони, екіпажі, розповсюдження. От прикол в тому, щоб воно максимально швидко доїхало. Ну, комерси як мислять? Комерс тобі дрона не дасть, поки йому гроші не зайдуть з якогось фонду, він тобі його не передасть. І йому похуй, що з тобою робиться там, що вони тобі ті дрони надо. Все. Плюс механізми детонації. Дуже багато зараз проблем з механізмами детонації. Ну, заставить дрон з бомбою полетить, заставить бомбу взірватися треба. Плюс от в цю сторону ще дивимося, і я думаю, що ми зробимо таку доволі безпечну підрив, БК. Може навіть дистанційний на кнопку виведемо. Ну, це поки що. Поки що працюємо в цю сторону. І все. Тут прикол в тому, що от всі люди, які задіяні, вони, ну майже всі, там, 80% вони були у війні, зв'язані з війною. Тобто вони вже розуміють, що вони роблять. Вони роблять ігрушку для себе. Останнє запитання на сьогодні, Олександре. Реабілітація ветеранів. Ти буваєш на фронті, буваєш в тилу, люди, як ти вже багато казав, майже не бувають в тилу. Що треба зробити, коли закінчиться війна? Ну, тому що це абсолютно асоціальні люди будуть, які буде важко інтегруватись знову в суспільство. На твою думку, що нам треба зробити як державі, як суспільству для того, щоб їх інтегрувати назад? Перше, не клеймить їх асоціальними, тому що такого не можна робити. Вони будуть точно такими самими, як і всі решта, просто їм трошки треба допомогти, адаптуватися. В чому адаптація заключається? Я вже кілька разів казав. У нас зараз іде війна, але, ніхто не думає про те, що у нас потрібно строїти реабілітаційні центри для таких людей. От ніхто про це не думав. Це, перш за все, коли людина повертається з війни, вона, must have, зобов'язана пройти лікаря, який потім поставить там десь печать і скаже, що от пройшов лікування, адаптований до соціального життя, все ок. Але ні в якому разі не клеймить, не гнобить, ставиться більш поблажливіше, тому що це люди з поломаною психікою, і, скажімо так, гіперчутливі. Не вважають, гіперчутливі. На це треба звертати увагу обов'язково. Але при цьому, специфічний підхід, і кожен зобов'язаний пройти реабілітацію, просто кожен, щоб спокійно потім. Зрозуміло, що це не вийде, тому що всі пам'ятають Афганістан і його отклики. Так наша війна, я, зустрівся з чуваком, який в Афганістані воював, йому вже 60 років. І він, кажу, що там схожа війна на Афганістан. Каже, та де? Каже, який Афганістан? В рази жорстче, каже, тут, чим там. Тому обов'язкові реабілітаційні центри, їх просто повинно бути багато. Вже потрібно їх створити. І людина пройшла реабілітацію, певно, це можливо там за допомогою пігулок хімічних якихось, за допомогою просто там психологів, але це повинно бути. І тільки після цього, після цієї допомоги людина може йти в соціум, повертатися. І
І знову ж таки, ніякий лікар, тобі ніяка пігулка не дає гарантію, що людина буде соціалізована до кінця. Час, просто час. Час і допомога, все. Але про це треба, ну, І терпимість, і 100%. розуміння інклюзивності. Звісно, слухай, до такої людини треба там інколи така людина потребує не стояти в черзі. Вже треба бути поблажливішим. Ну, окей, будь ласка, ти не хочеш стояти в черзі, будь ласка, проходь без черги. От. Тим паче, ну, з того, що я бачу, люди, які дійсно участвували в бойових діях, які там не просто лови начепили на себе мультиками, бігають як обізяни в київському котлі. От. А ті, хто дійсно воював, в принципі, великий відсоток людей, типу, вони тихіше води, нижче трави. Вони не лізуть там поперед батька в пекло, вони максимально стараються одійти від конфліктів. Да, ця несправедливість, вона відчувається. От що хотілося б, щоб було по-іншому. Ну так ніколи не буде. Тому терпеливіше ставитись до таких людей. Ну, скажімо так, ростить в собі якогось такого психолога, який міг би потім допомогти спілкуватись. Знову ж таки, фінансування на таких людей повинно виділятися, їм там, не знаю, санаторії, поїздки якісь десь там, ті самі гори, тиша, спокій. Слухай, по голові набахкає, буває так, що тобі этот перфоратор, що дерчить, він уже створює дискомфорт, а він не робить нічого кримінального, він просто робить свою роботу. Якби ж психологи ще як психологи були, то такі, знаєш, типа на от'їбісь. Тебе час послухав, послухала і пока. 800 гривень поклав і пішов. Ні, Сереженька, 2000 гривень поклав і пішов. 800 гривень такої такси вже немає. У мене дешевий, значить. А в тебе є? Да. Помагає? Психотерапевт. Помагає? Не знаю, поскільки третє заняття тільки. Ну, Третє слухання. Якби це 30-те було, тоді вже можна Ну, висновки да, робити. Але, можливо. ну слухай, класна такса 800 гривень. 800. Ні, ну це знайома знайомих і... Так не повинно бути. Бачиш, як- Знайомих психологів не повинно бути. Да? Ні. Треба з Він вулиці. тоді, да, треба, щоб це лєва людина. Вуличного психолога. Я двічі був, мені не зайшло. Як-то не моє. Знаєш, самий класний психолог це там твій друг, подруга. Це Мгм. самі класні психологи. Які дійсно тебе А вислухають. кажуть, що знайомих не має бути. Ні, психологів. мається на увазі. Я ж не кажу, що це психолог. Мгм. Ну, типу, найкращий Ну, варіант, та, типу, та, як та. от, Який вислухає і та, підтримує, так. Вислухає, там, не знаю, там, переживе з тобою певний момент, там, знаєш, свою, проявить якусь, от на тобі. Проявить якусь емпатію до тебе, Мгм. і ти тільки потім там ви зможете знайти якусь відповідь на питання. Мгм. А психологу, та, по великому рахунку, похер, що з тобою завтра буде. Ну, бабки капнуть, пока. Це був плюс-плюс подкаст на Громадському. У нас в гостях був Олександр Мажор. Дуже крутий аеророзвідник, доброволець. Дякую, Олександре, що погодився. Спасибо, що покликали, Так. да, знову ж таки. Приходь до нас ще. Тільки не кажи Як? дуже крутий, я тоді, блядь, я Ну дуже крутий наш. не придумую. Я точно такий, як і всі решта, тільки що інколи Але там багато с- зробив. смікалку проявляю Багато просто зробив, те тому. все. Це ж ця аналітична робота складається. Ти ж там аналізуєш кожен крок, ага, там сюди не лети, бо тут взагалі біда, облітаєш стороною. Це все досвід. Кстати, класна тема. Може дійсно якусь школу в Києві відкрити реально таку. І зробити акцент, що це школа бойових пілотів. Ну, є куча людей, яка зараз цією херньою займається Угу. на фронті. Хто їм мішає займатися тут в період ротації?